Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею, з Тарасом Шевченком, Іваном Франком та Степаном Бандерою. Слава! Щирий привіт! Найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України насилаю я, генерал Капелан ОВР, Борис Голодюк, Павло Дністер, 843-му фільмі «Поклик Христа і УПА», який ми знімаємо 17 червня 2020 року у середу. Найперше поминаємо всіх тих, які загинули за Україну, воїнів, героїв наших, козаків дорогих, і просимо за душі чистилищі, просимо за душі ті, які на цій землі, люди наші дорогі, живі, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо в'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих людей, просимо за добру погоду, за те, щоб люди більше вірили в пророцтво УПА і їхали до Страсного Хреста України, запалювали свічі Івано-Франківську напроти будинку номер 15 вулиці Степана Бандери і вірили у те, що після нападу антихриста Путіна на Київ, чим більше там людей молитись буде, чим більше свічей запалять від кожного міста і села, тим скоріше ми почуємо цей козацький славний марш, який буде лунати на весь світ у четвер. І побачимо, як наші козаки вертаються з Богом в воскреслі тілах нових, молодих, із синьо-жовтими, червоно-чорними стягами збирається в Івано-Франківськ на Богородичну гору. І звідти Бог починає і виграє за 3 дні святу війну проти антихриста Путіна. І навколо України будуть об'єднані всі народи світу, навколо Галичини. І до 100 днів переможуть Божі діти по всьому світі. А поки що, на жаль, ми бачимо, як ці потвори зла наступають проти дітей світла, дітей правди і добра, особливо проти українців. Тому закликаємо все більше до боротьби совісної проти потвор зла. І, власне, і дякуємо тим, які допомагають цій боротьбі молитвами, коштами, справами і на фронті, і в тилу. А окремо наголошуємо на те, що треба молитися із радіодзвони, Радіо Марія, Радіо Воскресіння, а особливо передавати людям пророцтво УПА і старатися ці фільми ширити і просити, щоб помоліться те, що каже Борис Голодюк, молитву щодня. Помоліться її, хоча переглядаючи відео те, і від того більша ласка на вас буде, тому що Бог сказав, хто щиро буде молитись молитву цю хоча б раз в день, то він буде давати тій людині в залежності від віри добрих ангелів, які будуть допомагати невидимо і тій людині, її сім'ї, її малій родині, нашій спільній великій козацькій християнській родині Україні. Від Сану до Дону більша сила Божа буде, і злих ангелів Бог більше долати буде. Бог може їх і так дати людям, розумієте? Але Бог хоче, щоб ми доказали свою вірність йому, щоб ми говорили з ним, а розмова з Богом – це молитва. І дехто спішить до всяких начальників, всяких політиків, ой, дайте мені пораду, дайте мені поміч і все таке інше. А про Бога, ну це так, зайду в свічку, запалю у церкві і там пробубоню молитву, та й піду і все. Бог хоче, щоб ми на межі кожної години, так як на Майдані просили Його за скоріше спасіння України, всемогутнього царя царів, через якого все сталося і в всьому світі все закінчиться, так як Він захоче, злі люди загинуть, Богом прокляті у пекло підуть,
Тільки недобре, не злі піднесені будуть за одну годину без ніяких ракет, скафандрів на різні планети, на різні ступені чистилища і з часом дійдуть до Божого сонячного раю. А найправедніші люди залишаться жити з Богом у цьому світі. Праведні успадкують землю, сказав Ісус. Тому молимося щиро, дорогі мої, ту молитву, яку заповів великий Кобзар 5 років тому назад, від Бога упросив велику ласку ту молитву передати, і багато людей переконуються, що вона особлива молитва та, тому що коли молитесь ви її, ви позіхаєте, це Дух Святий сходить на вас, дає вам натхнення, наснагу, дає добрих ангелів. І чим більше ви позіхаєте в часі молитви, перехрещуйтесь після того, бо це ласка Божа, ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Тим, знаєте, сила Божа більша на вас. І зауважте, що навіть як ви не молитесь, на межі годин вас дуже тягне позіхнути. Чому? Тому що Божа Мати дала обітницю, що особливо на межі годин всіх тих людей, які повірили хоч трохи в пророцтво УПА, про той великий день, який неминуче буде, після страшних днів, або тижня, або двох, або трьох, коли Антихрист Путін нападе на наш Київ, а це ми чекаємо, що це буде після 19 числа, суботу-неділю, можливо, дорогі люди, власне, і нас порівнювати з фашистами будуть, що ми такі-сякі, бандери прокляті, не даємо там воду Криму, і Путін такий хороший із своїми спасителями, тими рашофашистами, змушений був на південь України дати десант. Звісно, люди будуть робити спротив тому і будуть казати, що треба тих всіх нібито українських фашистів знищити, бо вони не дають слов'янські єдності, вони не дають православ'я, істинного розвиток, вони нав'язують нібито свій діалект, так вони називають нашу мову, галичани, такі-сякі погані, уніати. І нас найбільше, галичан, планують знищувати і киян, і тих людей, які стануть наспротив по Дніпру, по Дністру, робити атомну війну. І про це люди вже зомбуються, що в Америці є секта, гуліть пророцтво Азовмєна, яка вже понад 10 років бреше те, що вони бачили нібито 8 атомних вибухів на лівобережній Україні. Божа Мати сказала, що моліться, щоб це не сталося. І що ця секта навмисно таке каже, тому що за кожною сектою видно хитрий писок писатих, пархатих, які зомбують людей і ведуть їх по своїх планах, по планах сатани. А Бог хоче, щоб ми по його планах жили. І треба людям обирати, або ми з Христом, Богом, знаком позитиву, знаком спасіння, знаком додавання до неба, знаком воскресіння Христового. Бо дехто має це за знак смерті. Ні, це знак воскресіння. Тому що Бог давав знак Христа дуже часто тоді, коли перемога мала бути на нашій землі, в тій чи іншій ситуації, країні. До речі, недавно було свято з'явлення Христа над Єрусалимом, яке було понад 1000 років тому назад. І там зобразили хрест перетинкою. Ці московські брехуни, які Єрусалим зараз захопили, перекручують віру, малюють морди чорноокого, чорноволосого вже Христа. Люди йдуть там, поклоняються, купляють і цілують ті морди. Торгують там землею, ви знаєте, миром, водою, зробили всякі комплекти. Але Бог показав знак Христа правдивий, без перетинки, з розп'яттям Ісуса. Знаєте, з Ісусом, який сходить з Христа між моїм рідним селом Загвіздя і селом Степана Бандери. Це було 27 липня 2008 року, після 5 днів
майже потопу, який почався в ніч на 24 липня. І в тій ситуації дощ почав зменшуватись, той страшний потоп, який був на Франківщині, був призупинений, щоб люди вірили в пророцтво УПА. І ось ми дуже віримо, що саме до 27 липня будуть надзвичайні події. Власне, чекаємо пришестя Бога скоріше, але знаємо, що до кінця липня будуть події попередження, щоб люди покаялися після пришестя Бога, а потім почнуться Божі покарання, які завершаться до 24 серпня, думаємо, загибеллю Москви. Гугліть, Москва провалиться вся. Про це були пророцтва УПА з 40-х років, які говорив славний стигматик Степан Навроцький. Гугліть, власне, що це за великий святий, через тіло якого говорили наші святі, в тому числі Тарас Шевченко, говорив, що він в сонячному Божому царстві очолює всіх українців, щоб українці молилися, щоб він скоріше прийшов і поміг Україні в найстрашніший час, коли з Московії на межі тисячоліть прийде подібний лицем до Бандери, але абсолютно протилежний йому душею тип, значить, малого росту. І той час, той тип, це буде антихрист, буде ненавидіти особливо бандерівців, українців, захоче їх знищити. І Бандера, прізвище, означає Боже знамення. І в той час Бог покаже силу свою і верне воскреслих святих, серед них і Бандеру, Шевченка. І було сказано, що Бандера до 15 років після цього пророцтва, яке було через Степана Навроцького сказане, який загинув в 44-му році, Бандера загине як герой України від рук найманця, свого ж нібито галичанина, греко-католика, але запроданця злого. Бо нечиста сила найбільше діяла, на жаль, розумієте, не через явних ворогів, бо їх легше було викрити. Через тих лукавих, ви знаєте, так вбили Євгена Коновальця, недавно ми згадували день народження його, день смерті, вбили багатьох інших наших патріотів. І зараз ця нечиста сила, під виглядом, що нібито є якась там влада українська, поліція, значить, робить все, щоб розп'яти Україну. Ви знаєте, і ті справи резонансні, які йдуть, і все те інше, що є в нашій державі, яка поки що не наша, а писаті пархаті, Богу прокляті, їхні посіпаки, керують в нашій хаті, а населення дивиться, як Тарас Шевченко казав, випучивши очі, і думають, що може вони справді хороші, розумієте? Але справді то нечисть. І спасіння України буде тільки тоді, коли серед того населення об'єднаються козацькі доньки і сини, які знають, з якого вони роду, нашого народу, і будуть все Бога просити, щоб Україну ненько очолив, хто найбільше гідний нас вести. То воскреслий Тарас Григорович Шевченко. Будуть вірити те, бо йдуть у церкву, бовкають вірою в воскресіння мертвих. А коли їм говориться за воскресіння мертвих, що Бог хотів це зробити до 200-річчя Тараса Шевченка, до 2014 року, 9 березня, вернути його, якби люди молилися щодня тисячами на місці Сонячної Поляни, гуліть 10 божих знаків, значить, то це би сталося ще тоді. Але ж люди навіть десятками людей там не молились. Знаєте? І зараз не моляться. І зараз священники показують своє невірство. І у ГКЦ, і Православної Церкви України за 10 років жоден не наважився відкрито сказати, що він з Борисом Олійком вірить в пророцтво УПА. Є два наші почесні друзі УПА, які це не на відео зняли, але які я можу сказати, що вони от
підтримують мене, власне, окрім тих тайних капеланів, які зв'язані я говорив, що це дуже символічно, бо саме на ОГКЦ, на Уніатській церкві, головне призначення – єднати. І недавно, ви знаєте, в греко-католицьку церкву перейшло десятки тисяч людей, які є в парафії в Харкові. Священника, який був, до речі, у нас в друзях, потім він щось вийшов, подумав, що пророцтво УПА, Ігор, його звати Владика, най Бог простить, прізвище забув, дай Боже здоров'я йому, він шукає правду в тому житті, і молодець, що він навернув до греко-католицької церкви, і знаємо, що така ж дорога Православної Церкви України об'єднаної, в єдності з греко-католицькою церквою, тому що до цієї думки прийшов Володимир Романюк, якого в 1995 році убили, нагадаю вам я, і страшна кривава була подія, як його ховали біля Софіївського храму, де він казав, що прийде ще, власне, з Московії антихрист, що він вірив в ці пророцтва, які були через наших повстанців, бо він сам був з нашого краю. Нагадаю, як він виглядає. Воскресне святими, воскресне як єпископ, головний храму, який зійде на гору Говерлу. І з того храму воскресне як головний керівник нашої області, полковник Божий, славний Олекса Довбуш. Голіть благовіст Олексе Довбуша. Ото світла вічна пам'ять, Царство Небесне, Володимиру, в миру Василю Омеляновичу Романюку, який був перший патріарх київський, за якого чомусь ні Філарет, ні Епіфаній не згадують, квіти не кладуть на його могилу. Цього року буде, власне, 25 років, як він був убитий підступно, обріхано, що нібито його серце схопило. Після нього став керувати Філарет, який перед ним був головним московським попом в Україні. Нагадаю вам я. І, в якого певні жести є патріотичні, він не є злою людиною, Божа Мати сказала за нього молитись, але його реверанси щодо Богом проклятої тварюлі, щодо Зельмана, щодо інших пейсатих, пархатих, розумієте, ніяких симпатій не можуть викликати. Отож, молимося щиро ми молитву Кобзаря і закликаю вас ширити її щодня. О Боже наш Русий, синіокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, кожного 17 числа кажемо ми молитву останню Ісуса Христа, яка написана в 17 главі Євангелія Івана Богослова. Вона є велика молитва, а в ім'я Пресвятої Трійці, дорогі українці, я її говорю з вами три рядки, які дуже важливі, прошу запам'ятати їх. Отче, прийшла година. Прослав свого Сина у нас, у Святій Євхаристії, Святому Причасті, який утаємнений, щоб Син Твій Тебе прославив, згідно з владою, що Ти її дав Йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких Ти передав Йому, а вічне життя у тому, щоб вони упізнали Тебе, єдиного істинного Бога і Тобою посланого Ісуса Христа, Синоокого, Русого, обов'язково треба казати, Ісуса. Пам'ятайте те, в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Все більше знаків, гугліть 25 божих знаків, дорогі мої, є про те, що саме цього літа Бог після нападу антихриста Путін на поміч нам прийде. І ви знаєте, навіть по лінії ГКЦ, ті, які десь є сексоти, зв'язані з КГБ, я вважаю, дуже патріотичних наших священників, які є у монастирі чину святого Василя Великого в Івано-Франківську, в церкві Царя Христа. Івано-Франківці знають, що там
є група патріотів, яких очолює священник, лицем і постаттю подібний на Ісуса Христа, який дуже скромний в миру, Василь Шумило його звати, він сам з Львівщини, але до нас він прибув за Божим благословенням певний час священником і монахом там, власне, був, але зараз його хочуть забрати, його звати Василь Шумило. У коментарі цього YouTube-відео ми дамо, власне, відео із каналу «Живе телебачення» про його слово, про Вишгородську, Борисоглібську, Київську ікону Матінки Божої. Моліться, щоб Бог дав, щоб він залишився в нашому краю. Хочуть його перевезти на Львівщину, власне, тому що бояться того слова наших братів, особливо священників Василян, нагадаю вам, які видали книжечку про синьооку русого Ісуса «Хресна дорога Марії» на 15 статей, і ця книжечка видана була, і «Хресна дорога Ісуса Отця». Я показував вам, на жаль, в ліквідовані відео мої, що це разом ми добивалися, і багато добрих подій зв'язані з іменами саме тих священиків, які є в церкві Царя Христа Франківську по вулиці Незалежності, вона, яку я як депутат добивався, там колись був, комуняки зробили кінотеатр імені Горького, Богом проклятого, який в пекло пішов. Значить, а я добивався, щоб ту церкву повернули саме греко-католикам, які її збудували, і монастир. І саме там я брав шлюб своєю дружиною. І особливо там були з'яви Бога і Божої Матінки і до мене, і до моїх синів, які присутували певний час там. Інші новини дивіться, дорогі мої, на Фейсбуці, на моїй сторінці, на сторінці Петра Опришка. Я ж хочу вам сказати, що заставкою цього відео є це прекрасне фото семи мечів болю Матінки Божої, семи мечів болю. Чому? Тому що саме на своє свято, 14 червня, минулої неділі, Божа Мати явила чудо, яке люди сприйняли просто як випадковий випадок. Хочу вам показати про це чудо відео з каналу ТСН воно. І ці доля, ворожа міна залетіла у самий бліндаж, вибухнула і все потрощила, але боєць вижив, бо вийшов за кілька секунд до цього. Борець показує свій бронежилет. Міна наздогнала його лише одним осколком. Як це зустрілося? Я вийшов з бліндажа і приход попав в правому бліндаж. Що хтось був би, то вбило. Іменно, що вийшов перекурити. Земля так дрижала, що зі своїх нір на світ Божий повилазили кроти. Певно, сліпим засипали їхні ходи, бо їм просто стало цікаво, чим же там на горі займаються люди, що так стогне земля. Попри обстріли та втрати, життя на фронті продовжується. Зі старих. Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Олег Усенко. Бачите, Матір Божа, семистрільна.